ті маріупольці, які виїхали, дуже часто критикують абсолютно все, що робить окупаційна влада в місті. І це логічно, тому що ну, в нас забрали дім, ми були змушені поїхати. І щоб вони не робили, все це зроблено без нашого дозволу, в нашому домі. Тому все, абсолютно все, буде сприйматися негативно. Але дуже часто на наші пости або там звернення, коли ми висміємо якісь нововведення у місті або ще щось таке, приходять ті маріупольці, які залишились у місті, і починають нам дорікати, що ми виїхали, що там в Європі, в Україні не краще, або взагалі ніхто не допоміг, і взагалі закидують агресію. Навіть якщо вони не є прибічниками російського миру, а в принципі більшість маріупольців, які залишилися у місті, вони ну не вата. Уявіть собі розбомблене, знищене місто, в якому нічого нема, а потім починають там, я не знаю, відкриватися школи, відкриватися якісь кафе, розпочинається якась там мистецька, культурна, пропагандистська діяльність. Мені, по-перше, було б цікаво все таке відвідати, тому що ну, в мене нічого нема. Да? По-друге, я приділа відкриттю якихось маленьких магазинів і таке подібне, тому що я розумію, що за межами Маріуполя там звітування колаборантів, сепаратистів про того, що о, ми відкрили магазин, виглядає як якийсь ну, жарт, ну, типу в сенсі, ви магазин відкрили. В Маріуполі до 24 лютого було велика кількість магазинів, і це не здобуток, але для людини, яка знаходиться всередині міста, це велике свято. Звідси береться той негатив, який вливаються на нас маріупольці, які залишились у місті. Вони сприймають будь-яку критику якогось покращення у місті як знущання над ними, тому що ну дійсно, якщо ви знаходитесь десь в Україні або за кордоном, і для вас не є проблеми, я не знаю, там купити кока-колу або піти і купити свіжий хліб, там я не знаю, громадський транспорт, для вас будь-які зрушення у цьому напрямку в Маріуполі сприймаються негативно, то для людей, які залишились там у місті, для них це ну дійсно маленькі, незначні, але покращення. І тому вони будуть з кров'ю, спіною у рота доказувати вам, що ви не праві, що ви не маєте права так насміхатися і таке подібне. Тому що вони продовжують себе уособлювати, як поєднувати з Маріуполем, і все, що ви критикуєте в Маріуполі, вони сприймають на свій особистий рахунок. Не тому, що вони там підтримують росіян або підтримують когось, тому що вони сприймають так, я у Маріуполі залишився. Тут ну дуже фігова ситуація по всім параметрам, але я залишився, там стережу свою квартиру, доглядаю за своїми родичами, там відновлюю свій бізнес або ще щось. І якась там людина в умовній Литві мені розказує, що те, це коротше погано. Кожен раз, коли ви робите якісь пости про окупований Маріуполь, думайте, чи не може він зачепити тих людей, які знаходяться у місті, які підтримують Україну, які роблять насправді неймовірну штуку, залишаються в себе вдома, не зважаючи ні на що. Хочу вам нагадати, що Україна знаходилась під окупацією Росії, а потім Радянського Союзу близько 300 років. І якби всі ми дружні з цієї окупації виїхали, то не було б ніякої України. Тому дорікати таким людям, що вони залишились в окупації, це нонсенс. Але, будь ласка, теж сприймайте те, що їм емоційно там дуже важко, особливо після скаженої весни 22-го року. Мені здається, всім маріупольцям потрібна психотерапія, а звичайно, в окупації ніякої допомоги нема. Люди там стикаються з дуже великими проблемами, більшими, ніж ті, хто знаходиться на підконтрольній території України та за кордоном. І тому думайте, як образити русню, а не образити наших співгромадян. Всім миру!